Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. З 18 до 24 листопада відзначається Всесвітній тиждень обізнаності населення про стійкість до протимікробних препаратів. Стійкість до протимікробних препаратів – серйозна проблема не лише для України, а й неабияка загроза для людства. Директор Інституту інфекційних хвороб професор Сорел, місто Сідней, характеризуючи ситуацію в контексті формування тенденцій поширення інфекційних хвороб на найближчі десятиліття, відзначав, що є дві основні проблеми. Це вогнище інфекційних хвороб, які можуть стати джерелом пандемій, що відбулося, і зростання резистентності збудників до антимікробних та інших специфічних препаратів. Неефективне лікування, викликане стійкістю збудників до антимікробних та інших специфічних препаратів, призводить до більш тривалого лікування хворих, підвищення його вартості, частішої госпіталізації пацієнтів. Крім того, стійкі патогенні мікроорганізми в лікарняних умовах є збудниками інфекцій, які набуваються в стаціонарі, складно контролюються та виліковуються. Які ж причини виникнення антибіотикорезистентності? Антибіотикорезистентність виникає тоді, коли мікроорганізми, бактерії, грибки або паразити набувають захисту від ліків, що мають їм протидіяти. Серед головних причин розвитку антибіотикорезистентності – це надмірне використання антибіотиків без лікарського призначення та недотримання призначеного курсу лікування. З кожним неправильним використанням антимікробного препарату якісь із бактерій виживають, вони розмножуються далі, і нове покоління цих бактерій вже неможливо знищити цим антибіотиком. Які наслідки антибіотикорезистентності? Внаслідок антибіотикорезистентності антибіотики та інші протимікробні препарати, як давно відомі, так і нещодавно винайдені, стають неефективними. А інфекції стає важко або неможливо виліковувати. Це може призвести до того, що інфекційні хвороби, які сьогодні лікуються швидко і без наслідків, наприклад, пневмонії, можуть стати смертельно небезпечними для багатьох людей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2019 році майже 5 мільйонів смертей були пов'язані з антибіотикорезистентністю. Зокрема, 1,3 мільйона смертей були безпосередньо спричинені нею. Якщо антибіотики перестануть діяти, то в 3 із 10 випадків пневмонії закінчуватимуться смертю. 5 з тисячі жінок не виживатимуть після пологів. Лише чверть людей, які хворіють на туберкульоз, зможуть виліковуватися. В Україні стійкість до протимікробних препаратів у час війни особливо небезпечна. За правильне застосування протимікробних препаратів рятують життя пораненим і хворим військовим, проте якщо у них є стійкість до антибіотиків, це сильно ускладнює їх лікування і одужання. В Україні розповсюдженою є практика самолікування інфекцій антибіотиками без консультації з лікарем, що призводить до поширення антимікробної резистентності. Це відбувається через можливість купити антибіотики без рецепта лікаря. Які ж заходів з профілактики антибіотикорезистентності вживає держава? Перше – це запровадження в серпні 2022 року електронного рецепта на антибіотики з метою припинення неконтрольованого їх відпуску. За весь час було виписано більше 933 тисяч електронних рецептів. Електронний рецепт можна отримати у будь-якого лікаря, незалежно від наявності декларації із сімейним лікарем. Для пацієнтів він є додатковим кроком до зручного, а головне – безпечного отримання потрібних ліків. До того ж, функціонал електронного рецепта дозволяє зробити частковий відпуск ліків і розділити покупку на декілька разів. При цьому отримувати повторний рецепт у лікаря не потрібно. Фармацевтичний працівник поставить на інформаційній довідці штамп «Відпущено» та зазначить кількість відпущеного препарату. Друге. Україна долучилася до глобальної системи нагляду за резистентністю та застосуванням антимікробних препаратів, запущеної Всесвітньою організацією охорони здоров'я ще у 2015 році. Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України, від 3 серпня 2021 року, номер 1614, у кожному стаціонарі, незалежно від форми власності, створений відділ з інфекційного контролю, запроваджена система профілактики інфекцій, адміністрування протимікробних препаратів, що дозволяє покращити ведення обліку інфекційних хвороб, пов'язаних з наданням медичної допомоги, посилити їхню профілактику, оптимізувати використання антибіотиків та знизити поширення антимікробної резистентності. Четвертий напрямок. Продовжується навчання фахівців за такими напрямами, як клінічна фармація, інфекційний контроль, мікробіологічні дослідження. П'ятий – це, крім того, у Міністерстві охорони здоров'я
в серпні поточного року було затверджено новий стандарт медичної допомоги, який називається «Раціональне застосування антибактеріальних і антифунгальних препаратів з лікувальною та профілактичною метою». Цей документ визначає, які антимікробні препарати, в яких випадках і за якими механізмами мають призначати лікарі пацієнтам, щоб досягнути якісно та безпечно лікування з мінімальними ризиками поширення антимікробної резистентності. Які наші рекомендації стосовно профілактики антибіотикорезистентності для громадян? Щоб запобігти розвитку стійкості збудників інфекційних хвороб до протимікробних препаратів, варто приймати протимікробні препарати лише за призначенням лікаря, у жодному разі не займатися самолікуванням, не використовувати антибіотики при вірусних інфекціях, вони неефективні, проходити повний курс лікування згідно з призначенням лікаря, не пропускати прийомі ліків, не переривати лікування, навіть якщо пацієнту стало краще, не використовувати протимікробні препарати, які залишилися після курсу лікування, не ділитися протимікробними препаратами з друзями чи родичами і не призначати самостійно їм лікування, дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки з милом упродовж щонайменше 40 секунд перед приготуванням та вживанням їжі, після приходу з вулиці, відвідування вбиралень, робити усі щеплення за календарем, а також рекомендовані вакцинації, зокрема від грипу та ковіду. Ці захворювання викликані вірусами, але вони можуть ускладнюватися бактеріальними інфекціями. Готувати їжу безпечно, ретельно мити овочі та фрукти, добре термічно обробляти м'ясо, рибу, творог, мати окрему дошку для м'яса і ретельно її мити. Дотримуйтесь правильних умов зберігання продуктів. Користуватися бар'єрними засобами контрацепції. Вже зараз існує антибіотикорезистентна гонорея, яка дуже важко піддається лікуванню. Те саме може статися з іншими інфекціями, які передаються статевим шляхом. Щоб запобігти та зменшити поширення стійкості до антибіотиків, медичні працівники дотримуються чистоти своїх рук, інструментів, медичного обладнання та приміщень в лікарнях. Призначають протимікробні препарати лише тоді, коли вони необхідні відповідно до чинних галузевих стандартів. Інформують пацієнтів про те, як правильно приймати протимікробні препарати, про стійкість до антибіотиків та про небезпеку їхнього неправильного використання. Комунікують з пацієнтами щодо імунопрофілактики, вакцинокерованих інфекцій. Шановні жителі області, дослухайтесь наших порад, бережіть власне здоров'я та здоров'я ваших близьких. Дякую за увагу.